Всім привіт! Тим, хто слухає цю радіоколонку вперше, нагадаю, що мене звати Катя Потапенко, і я радіоведуча та редакторка мистецького видання «Цедра» у Києві. Минулого разу я робила вам перелік книжок української літератури, які можу порадити друзям, а отже і вам. І коли я говорила про роман «Місто» Валер'яна Підмогильного, то згадала, що з незрозумілих на перший погляд причин ця книга написана майже 100 років тому, несподівано набула популярності і не тільки в Україні, а й за кордоном. А, зокрема, до речі, чомусь у німецькомовних країнах Європи, але не лише. Гадаю, що серед причин є саме переосмислення української літератури і культури загалом і намагання викреслити з людської свідомості нав'язаного образу української культури як сільської, що нам протягом багатьох років, я впевнена, всім і не одному поколінню вкладалося в голови протягом навчання в школі, ну і далі в інститутах. Ну і що підійде для такої зміни орієнтирів краще, як не роман «Місто»? Нібито так «Місто проти села» виходить, в якому, власне, йдеться про місто. Звісно, це лише одна з позитивних характеристик цієї книги. Вона не лише через це вважається класикою української літератури. Та, згадка про місто – це була така підводка до нашої теми сьогоднішньої. Згадка про цей роман «Місто» минулого разу наштовхнула мене на думку, чи не розповісти вам про те, які романи українських письменників з'явилися на поличках за кордоном за останні півроку. Одразу скажу, що переважно це не нові книжки, а видання, яким багато років, але з причини актуальності українського наративу, якщо можна так сказати, українські автори з підсобок перекочували на поличку бестселерів або принаймні ну такої рекомендованої літератури, яку у книжкових магазинах зазвичай виставляють ближче до вітрини. І перше важливе спостереження, про яке я вже згадувала минулого разу теж, коли ми говорили про Андрія Куркова. Якщо ви пам'ятаєте, хто слухав раніше, що це один з найпопулярніших українських письменників за кордоном. При цьому він не такий, щоб аж знаний в Україні. І навпаки, той же Жадан, якого, напевно, в Україні не чув хіба що лінивий, за кордоном ну він доволі мало відомий, щоб не сказати зовсім невідомий. Так от, спостереження таке, що українська публіка, на відміну від закордонної, інакше оцінює українських авторів. Можна довго фантазувати, чому це так, і насправді мені здається, що тут іще причина в особистості автора, тому що, наприклад, Курков вільно володіє кількома іноземними мовами, що уже апріорі відкриває йому двері в певному сенсі. Принаймні, він може вільно виступати, писати в закордонну пресу, чим він активно і займається, власне, зараз. Далі, звісно ж, рекламна кампанія. В деяких письменників вона орієнтована на внутрішній ринок виключно, ну а у деяких – на зовнішній. Ну і по-третє, звісно, це стосується самого змісту книжок. Все ж таки є сюжетно більш універсальна література, а є дуже специфічна і незрозуміла людям, які не знаходяться в певному середовищі. Хоча, якщо ми візьмемо того ж таки Куркова, в нього, особливо останні декілька книг, також доволі специфічні. Там фігурують переважно теми Донбасу, війни, ну на той момент вона була ще антитерористичною операцією. Та все ж таки, повернемось до книжок, помічених на полицях за межами України, відповідно перекладених іншими мовами. Тож, якими регіонами і іменами представлена українська література за кордоном загалом зараз? І тут я дуже сподіваюся на вашу допомогу, тому, будь ласка, пишіть, яких авторів ви помітили на американських книжкових полицях, пишіть або під ефіром у Фейсбуку, а також на імейл. air@slavicfamily.org. Тож, Євгенію Сенек помітили на поличках за кордоном і її книжку «Будинок із сірників». Це письменниця з Луганська, яка зараз живе у Швейцарії. І от, до речі, тут ми і помітимо цей патерн, що українські автори, які видаються за кордоном, вони і живуть за кордоном. Немає ніякого сюрпризу. Наступна книга – це авторка Таня Малярчук, і книга називається «Звіролов», або її ще дуже цікаво, от німці, наприклад, переклали, «Про зайців та інших європейців». Такий оригінальний переклад. Це збірка історій з Києва, скажімо так. Таня, вона публіцистка з Івано-Франківська і колумністка Deutsche Welle, але уже давненько вона мешкає, якщо я не помиляюсь, у Австрії. Наступна авторка, по жінкам зараз пройдемося, Наталка Сніданко, львів'янка та перекладачка.
Її книга – це «Охайні прописи ерцгерцога Вільгельма». Це такий напівхудожній, напівреальний роман, біографія нащадка Габсбургів Василя Вишиваного. До речі, це взагалі унікальна особистість Василь Вишиваний. Я вам дуже раджу просто для себе в якості загального розвитку загуглити і почитати про цього чоловіка. Не обов'язково всю книжку читати «Охайні прописи», а от навіть в Вікіпедії просто почитайте про нього, відкрийте для себе дещо цікаве. Володимир Жаботинський. Взагалі цікаво, що в Україні він реально дуже-дуже мало відомий. Хоча у світі цей письменник і громадський діяч вважається одним із засновників держави Ізраїль. Уявіть собі. А сам він з Одеси. І його автобіографічний роман «П'ятеро» можна помітити на поличках за кордоном. Галина Петросяник. Поетка з Івано-Франківської області, яка зараз живе, сюрприз-сюрприз, у Швейцарії, і має збірку «Екзофонія». Екзофонія, взагалі, це таке цікаве слово. Це коли автор пише твір мовою, яка не є для нього рідна. Ось нам теж такий вславничок. Можемо згадати ще, звісно, про Юрія Андруховича, чиї романи є на іноземних поличках. Нещодавно Юрій опинився у центрі, можна сказати, скандалу і великої літературної і громадсько-політичної дискусії, можливо, ви чули. Він погодився чи навіть ініціював, я не можу зі 100% впевненістю сказати, дискусію з російським, а точніше таким швейцарсько-російським автором, за що Андруховича звинуватили певним чином у пошуках гарних руських. Я думаю, що ви про таку тенденцію чули і знаєте. Тож, що друкують Андруховича? А друкують його роман рекреації. Там навіть не роман, а я б сказала повість, більше за об'ємом. До речі, він є у шкільній програмі з літератури. Навіть я його ще пам'ятаю зі школи. В 11 класі рекреації читають. Хоча за кордоном зазвичай перекладають цей роман зовсім не так, тому що слово «рекреації» не завжди можна перекласти з прямим сенсом на іншу мову. Переважно перекладають як «маскарад», «карнавал» чи от щось таке з перевдяганням, власне, пов'язано. Євгенія Білорусець – ще одна письменниця, чиї книжки можна знайти за кордоном. Це киянка. Вона пише щоденник для такої газети німецької «Шпігель», я думаю, що ви чули. А книга, яка зараз продається активно за кордоном, називається «Щасливі падіння». Це книга про історії жінок, які знаходяться у різних життєвих обставинах. Скажу так, щоб не спойлерити, якщо ви захочете прочитати. І про титанів давайте згадаємо. Сергій Жадан, є його книжки. Звісно, є вони за кордоном, просто що не в такій кількості, як ми могли б очікувати, враховуючи його популярність в Україні. Звісно, яка книжка є? Це «Інтернат». Це один з найвідоміших його творів. Про початок війни на Донбасі, до речі. І зараз це, між іншим, шкільна література. В Україні в 11 класі вивчається. Друга книжка Жадана, як не дивно, навпаки, один з його перших романів, який називається «Депеш Мод». Це така, оригінальна, я б сказала, книга. Ода 90-м і Харкову. Ось так, щоб не розкривати карти. Оксана Забушко, можна знайти її книгу «Музей покинутих секретів». Вона була перекладена на декілька іноземних мов. Проте я б сказала, що сьогодні Оксана Забушко скоріше лідер думок, ніж реально читаний масово автор. І мені здається, що за кордоном вона сприймається так само, хоча ви можете мене поправити, якщо читаєте Оксану. І ось це якраз вам має бути цікаво. Я трошечки пробіглась по каталогу Чекаської бібліотеки і знайшла там такі імена українських авторів, як, наприклад, Галина Пагутяк. Теж, до речі, авторка, яка опинилась кілька років тому у центрі скандалу такого собі невеличкого, коли уривок з її твору, оце цікаво, використали у зовнішньому незалежному оцінюванні. І не те, що не спитали її, а навіть не повідомили саму пані Галину. Юрія Іздрика можна знайти в бібліотеці поета. Дяченків, про яких я вже згадувала минулого разу, які в свій час іммігрували до США. Ірину Роздобудько ще можна знайти. Це така сучасна українська, белетристика. Белетристика – це непогано, це просто
така характеристика популярних романів. Марію Матіос можна знайти, я вам радила її «Солодку Дарусю». Також Павла Загребельного, це взагалі класик української літератури. Його найвідоміші романи – це «Диво» про зведення Софійського собору за часів Київської Русі. І Роксолана, ну тут я думаю, що ви знаєте про що сюжет Роксолани. Краще, напевно, за мене. Можна знайти і класиків в Чекаській бібліотеці, Шевченка Франка Лесю, Святу Трійцю української літератури, Панаса Мирного, Івана Нечуя-Левицького, Михайла Коцюбинського. Але є одне але. Всі ці романи, які я вам зараз перерахувала, ну, конкретно от від Оксани Забужко починаючи, здебільшого були видані в Україні і завезені у бібліотеку. Тобто це не переклади, а книги українською. Ті, які, власне, розраховані на українську діаспору, а не на поширення української літератури серед іноземних читачів. До речі, на тему перекладів. От зі мною сталася нещодавно цікава історія. Я шукала, яку б книгу українського автора купити, щоб вона була перекладена англійською, на подарунок своєму товаришу іноземцю. І ви не повірите, це виявилась місія нездійсненна. Куди б я в Києві не зверталася, в яку книгарню, мені всюди пропонували лише одну книжку «Доця» Тамари Горіха-Зерня. Це хороша книжка, ну, абсолютно не маю до неї ніяких претензій, і до пані Тамари також. Книжка про Донбас також раджу вам почитати. Я купила доцю цю врешті-решт, але задумалася. Книга – це гарний подарунок і сувенір. То чому якось українські видавці, грубо кажучи, підзабили на те, щоб перекладати англійською авторів і збирати касу на туристах? От варто про це подумати. Та, повернімося до нашої теми все ж таки. Є книги навпаки, які були видані за кордоном, і більшість з яких до України так і не потрапили. Це такі автори, як Богдан Лепкий, Улас Самчук, Євген Онацький, Леся Храплива. Це все письменники-емігранти. Можливо, ви про них чули, ну про Уласа Самчука напевно, тому що його книжка також є у шкільній літературі. Взагалі, емігрантська література – це доволі цікаве явище. В чому її фішка? В одних випадках, як, наприклад, з такою авторкою Мариною Левицькою і її книжкою «Коротка історія тракторів по-українськи». Це те, що ця література взагалі відкриває більш-менш Україну іноземному читачеві і українську літературу. Ну, конкретно про цю книжку, про коротку історію тракторів по-українськи, можу сказати, що гумор там сумнівний, і також дуже критикувалося стереотипне зображення українців. Проте, свого читача книга знайшла, можливо, вас зацікавить, до речі, сюжет, чому ні. Там українська британка у розпачі, що її батько одружується з українкою вдвічі молодшою, яка, ну, явно полює за його статками чи просто за місцем проживання. Але видана книжка була, до речі, не абиким, а Penguin Books, я думаю, що ви чули про це видавництво. І це вже такий, ну, знак якості своєрідний. А є, наприклад, інший представник емігрантської літератури, інша представниця, точніше, Ема Андієвська. Пані Ема, до речі, мешкає на дві країни зараз, якщо я не помиляюсь, в Нью-Йорку, в тому числі. Вона якось Нью-Йорк-Мюнхен. Отже, її творчий спадок немалий. Але, напевно, головна книга Еми Андієвської, яку я вам також можу порадити, це епопея «Роман про людське призначення», називається вона. Це книга, присвячена українським емігрантам по світу. Тому, я думаю, вона буде актуальна для всіх, хто зараз слухає. У книзі близько 500 персонажів, не лякайтеся. І різні історії про життя там у Новій Зеландії, різних країнах Європи, у США тощо. Взагалі, за сюжетом, серед українських переселенців, виявляється, є характерники, які ходять крізь стіни. Це так, щоб вас зацікавити і щоб ви не злякалися об'єму книжок Еми Андієвської. Ну і ще треба дещо одразу сказати. Пані Ема любить речення на кілька сторінок, тож будьте до цього готовими. Ну, власне, ось так коротко про те, яка українська література може бути відома читачам за кордоном, тому що можна знайти ці книжки за кордоном. І ще раз скажу, що дуже чекаю ваших листів і коментарів.
Можливо, ви щось додасте, тому що дуже хотілося б послухати, що можна знайти не лише в бібліотеках американських, а й книжкових магазинах. Можливо, вам буде цікаво просто забігти в якусь книгарню найближчу і подивитися, чи є там взагалі поличка з української літератури, чи представлена українська література хоча б одним іменем. Неважливо яким, просто чисто заради цікавості. Ну що ж, до нових зустрічей. Дякую вам всім, хто слухав, і сподіваюся на ваш фідбек. Матеріал для хвилі 10:40 AM. Програма «Разом з Україною».